У 5 областях України перевищений епідемічний поріг захворювання на грип. Протягом минулого тижня занедужали майже 200 тисяч українців, більшість із них – діти. За тиждень уже померло 6 людей, жоден не був вакцинований. Найбільше хворих на грип та ГРВІ у Чернігівській, Житомирській, Київській, Сумській та Одеській областях. Загалом по Україні захворюваність майже на 4% нижча за епідемічний поріг.